29 квітня народжуються спокійні і впевнені у собі та світі матеріалісти – тільці. Вони живуть земним життям, до якого відмінно підготовлені. Неприємних сюрпризів для них не буває. Вони до всього готові. Ці люди вважають за краще убезпечити себе, накопичивши великі статки. Однак вони рідко проявляють ініціативу, вважаючи за краще чекати на вдалий шанс. При цьому від своєї мети вони не відступлять і наполегливо рік за роком рухаються в одному напрямку. Народжені 29 квітня несвідомо намагаються поводити себе так, щоб якомога більше сподобатися співрозмовнику. Вони дуже залежні від думки, яка про них складається, не люблять змін, адже зміни асоціюються у них із чимось максимально некомфортним і незручним. Серед відомих особистостей народжених цього дня – актриси Мішель Пфайфер та Ума Турман і тенісист Андре Агасі. Отож, про те, що пророкують зорі нинішнім іменинникам і не лише, їм розкажемо за мить у нашому, як завжди, позитивному гороскопі від ранку по-київськи. Овни, те, що вам щось не вдається, не означає кінець світу. Можливо, ви щось неправильно робите. Подумайте над цим. Тільці, не варто втручатися у чужі справи, адже, не розібравшись тонкощами, ви можете тільки нашкодити. Близнюки, сьогодні зорі радять виконувати справи самотужки, а від допомоги оточуючих ввічливо відмовитись – усе в ваших руках. Раки, люди мають право на помилку, тож, аби не зіпсувати стосунків з близькими, варто спокійно до цього поставитися та допомогти розібратися з проблемою. Леви, сьогодні на вас чекають пригоди. Відкиньте погані думки та розвійтеся. Вам вже давно варто відпочити. Діви, сьогодні ви будете романтично налаштовані. Зорі радять провести цей день разом з коханою людиною на свіжому повітрі. Терези, аби досягти бажаного, вам потрібно взяти себе в руки. Зосередженість та спокій – ваша головна зброя проти невдач. Скорпіони, цього дня вам варто бути уважним. Через необережність ви зможете ввести в оману близьких. Краще перепитайте, чи правильно вас зрозуміли. Стрільці, сьогодні вам варто відвідати спортзал. Фізичні вправи допоможуть не тільки підтягнути тіло, а й впорядкувати думки. Козероги, цей день буде сповнений сюрпризами та несподіванками, які допоможуть вплинути на майбутнє. Спокій та рівновага допоможуть вам впоратися зі стресом. Водолії, вдалий день для реалізації усіх ваших ідей. Дійте рішуче, і тоді ви обов'язково досягнете успіху. Риби, не варто наперед планувати ваші дії, адже їх швидше за все доведеться змінювати. Зорі радять попри все йти до своєї мети. Вже за кілька днів православні християни будуть відзначати одне з найголовніших свят – Великдень. Традиційно у столиці з нагоди цього світлого свята відбувається досить багато мистецьких заходів. Цьогоріч виставка писанок, котра стартувала на Софійській площі, вразила і своїм масштабом, і красою. Утім, це лише частина зі всього запланованого. Отже, більш детально про те, що іще відбуватиметься у Києві, нам розповість Ігор Добруцький, організатор Великодніх свят у столиці. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Дякуємо, що завітали до нас. Власне, дійсно, багато вже киян і гостей столиці побували на виставці на Софійській площі. Утім, на початку нашої розмови пропоную переглянути відео. І хто не був, може побачити, як все відбувалося. Ну і, власне, ми його трішки будемо коментувати з вами. Отже, нашого режисера попрошу запустити це відео. Тобто це ось саме відкриття було. Скільки взагалі ось ці писанки унікальні? До речі, одна з них була в нашій студії. Так, так, з художником і Іриною Третя. Ірина Третя. Гранатова. Так, так, так. Взагалі, скільки, розкажіть, скільки там писанок? І ось це дійство, що відбувалося. Флешмоб який? Флешмоб, так. 374 школяра департамент освіти нам якби надав, або разом ми з ними створили це свято, і воно вдалося гарно. І на площі зараз 374 квадрата, якщо бачите зверху, і 374 писанки. І ми їх одібрали від 1200 художників і дали можливість реалізувати себе саме як мальованку в тому плані, що
У нас, крім цього, ще в шатрах є більше 25 тисяч писанок традиційних, які ми розписуємо щороку. Щороку їх не менше 7 мільйонів по всій Україні, а в фінал попадає 25-30 тисяч. Це раз трохи менше. Але от зато арт-об'єкти в нас вийшли гарні, і вони будуть подорожувати по всьому світу. І починаючи з завтра, в нас цікавий є такий експеримент. Ми вперше професійне журі відібрало найкращі роботи саме з арт-об'єктів. З якого критерію? Оцінили як традиційні, тобто символи регіональні від України. Вибрало своїх. А тепер ми хочемо зробити народне голосування, тому хто завтра прийде і позавтра на вхід на виставку, ми даємо стрічку жовту, і біля якої писанки буде більше нав'язано, перша двадцятка отримає таке всеукраїнське визнання. А перша премія, перша писанка поїде до Папи Римського. Це буде подарунок від Києва. За народним голосуванням. За народним голосуванням. І третє голосування. Ми зараз формуємо каталог для самих писанок. Це буде такий прекрасний альбом, який ми роздамо всім художникам, всім учасникам. Але електронна версія буде в інтернеті. І можна буде ще і проголосувати як власників соціальних мереж. І цим самим ми по трьом номінаціям визначимо найкращі. Таким чином ми вже логічне зробимо завершення, яке розпочали ще 3 місяці тому. Але, власне, ви зазначили, що виставка буде відбуватися, поїде різними країнами світу. Але вона ще до 9 травня. І дуже прошу прийти, тому що я не знаю, коли вона ще вернеться в Україну, тому що замовлень на інші країни і на інші міста дуже багато. Отож, раджу прийти, тому що крім того, ще там є і ковбаска, і пасочка, і все, що ви можете саме посвятити, ви все можете придбати. Тому що є гарні ресторанчики з Львову, з Тернополя, з справжніми такими фермерськими стравами. Тому є зміст купити і Михайлівський собор посвятити. Ну, ви з Настею продовжуєте, я вже піду. Слухайте, так розказали, вже захопливо. Ну, ось ви вже згадали про те, що ці виставки, виставка писанок, її замовили в багатьох інших країнах. Але ж вона складна при транспортуванні. Така велика кількість об'єктів. По кубам це 3 фури. Ну, ми зробимо це, тому що цю традицію ми заклали, і ми хочемо популяризувати Україну не тільки в символах, кодах, як от ми будемо вважати, і для себе будуємо, що наша виставка – це якби музей кодів України, нації нашої. І так само з вишиванкою, і так само з писанками ми хочемо популяризувати народне мистецтво, біля нього розвивати культуру і академічний голос, академічний спів. Разом з цим піде українська кухня і мова. Тобто мова, їда, одяг – це якраз характеризує націю. І ми оцими атрибутами будемо їздити по Європі для того, щоб розказувати, які в нас корені, звідки вони пішли. Але ми будемо показувати це в сучасному вигляді, тому що всі 374 художника – це більшість молодих художників. І вони відчувають… пишуть не то, що бачать, а то, що відчувають. Якраз на цих мальованках, цих писанках зараз відчуття, що в Україні, яка наша Україна. Квітуча, рослинна, тривожна. Тобто зараз все ми бачимо там. І з кожного року ми цей фестиваль будемо і далі продовжувати, але будемо ще робити його і регіональними. Наприклад, ми привеземо таку цілу колхіду цих писанок, заготовок, наприклад, в Харків. І Харківська область буде пробувати своїх вибирати кращих. Також в Дніпропетровській. Ну і будемо таким чином об'єднувати Україну. А що стосується нашої території, яка для киян є просто архітектурна, культурна спадщина, найкраща. Ми хочемо, щоб вона була пішохідна, а саме такі свята, саме такі культурні позиції дають нам сподіватися, відповідь, що вона може бути пішохідною зоною. Привчають, власне, так. Ми хочемо, щоб вона стала пішохідною зоною, тому що найкращого місця нема. Рано чи пізно в стратегії Києва з'явиться такий пункт відселити МВС, СБУ, суди з Володимирської 15. І це стане культурним центром. Далі станеться там, що десь можна буде запаркувати машини під Володимирським проїздом, зробити сквери правильно. І цю всю площу
привести відповідність до кращих площ, які є в світі. Власне, я хотів би вже рухатися трішки далі, з Софійської перейти на Михайлівську, і будемо рухатися на Володимирську гірку поступово. Дивіться, поступово на Михайлівській. Але перед тим хотів уточнити, в яке місто перше, чи вже визначено, яка країна, яке місто? Варшава. Перше буде Польща. Королівський сад, там буде. І там буде експозиція. Разом з тим, так як я сказав, всі поїдуть. Дивимося далі. Михайлівська площа, там є тунель бажань. І точно, якщо ти одне бажання, можеш загадати тільки одне бажання. Воно прямо веде ось тої темряви червоної такої до світлого, до куполів. І якраз вони також жовті, ці писанки. Тобі треба 20 раз між цими каршанками цокнути, але загадувати тільки одне, лише бажання. Тільки одне. І воно точно виконується. Далі ми... Так, раджу прийти. А потім можна ще раз зайти і так день походити. Ні, не працює тоді. За перебор. За перебірки Бог витрішки дає. Тепер рухаємося далі. Володимирська гірка. Всі вихідні там насичена. От починаючи вже з самої Пасхи, буде концертна програма. Українські виконавці. Тобто сцена там буде? Сцена там, так. Ми пробуємо формувати в самому парку Володимирська гірка лаунж-зону. Бо парк самий, він дуже гарний. Він має три тераси. От одну ми хотіли би вернути історичне. Там були завжди кінотеатри відкриті, там завжди були пленери по скульптурі, по живопису. Це нижня тераса? Верхня, саме верхня. Ми хочемо наситити її людьми. Тому перший досвід показав, що за пару днів там побували десятки тисяч людей. Він був гарний, але він користувався повагою серед декілька, можна казати, тисяч киян. Тому він був такий закритий. От нижня, там де Володимир, нижні площадки ми залишаємо бездоганні. А от верхні ми спробуємо зробити культурним середовищем, де кияни могли би просто спілкуватися. Ми спробуємо навесні зробити весняні гарні виставки квітів, бо там давня традиція, це вже співуче поле стало пізніше. Ми повернемо цю історію і всю цю частину зробимо пішохідною. Надіюсь, що нам це вдасться, бо ми хочемо перетворити це на такий культурний простір високої якості. І, слава Богу, влада нам це дозволяє робити і навіть сприяє. Тому разом ця синергія дасть можливість киянам відчути, що реформи в галузі гуманітарних саме в Києві відбуваються. Не знаю, як в Україні, але то, що творчості в Києві хватає досить, і то, що ми її вже можемо зробити якісною, це однозначно так. Ну і хотілося б конкретніше по лаунж-зоні, що там саме буде, виступи яких колективів чекають, кого запросили, і, можливо, якісь будуть майстер-класи. Там вже є майстер-класи, там можна зробити навіть футболочку, вибити собі з писанкою, там можна подивитися, як замісити тісто, розкажуть вам гарний рецепт. На сцені молоді виконавці, українські виконавці, виключно українською мовою. Їх настільки багато, я просто не зможу вам перечислити. Ви знаєте, там нема таких зірок, тому що зірки потребують додаткових гонорарів. Але там є люди, які хочуть себе реалізувати. І я можу сказати, що та якість і ту енергію, ту емоцію, яку вони віддають, воно не буде гірше, ніж то, що роблять зірки. Що ще там? Там також буде невеличка частина фудкорту. І там виставка художників є, можна подивитися, і придбати навіть щось. Досить багато морозива. Весело і цікаво буде всім, і дітям, і дорослим. Потрохи ми шукаємо такий сегмент, щоб від 6 років до 98 було що побачити на наших цих 4 локаціях. Там навіть є саджанці, насіння квітів, рослини продаються. Тобто все, що для весни потрібно, більш-менш є. Новий, якісний, ми це зробимо на наступний рік, і вже сьогодні архітектори підготовили проєкт на 2017 і зробили вже навіть візуалізацію, тому що саме в цей день можна зрозуміти, як ти хочеш, щоб було навзамін краще, тому що з часом воно все забувається, тому ми зараз проаналізували дуже всі локації і визначили, де в нас є вузькі місця. І самперед, це перше питання, це питання безпеки, це питання правильних інженерії, все ці речі ми врахували і наступний рік. Мало того, ми ще дотягуємо навіть і цей фестиваль, він буде до 9 травня, через те ми кожен день щось підправляємо. І тому будемо раді, якщо будуть зауваження від киян, що ще треба краще зробити, або ще краще, хто готовий допомогти, бо ми громадська організація, нас не фінансує ні держава, ні міський бюджет, то ми разом можемо зробити краще. Тому долучайтесь.